для України. Відбувся черговий етап звільнення наших людей з російського полону. Вдалося повернути 108 українок. Офіцерів, сержантів, рядових. Це армія, ВМС, тероборона, Нацгвардія, прикордонниці. 96 військовослужбовців, із них 37 евакуйовані з Азовсталі, 12 цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець, інші. Я дякую усім причетним за цей успіх, а також дякую усім тим, хто поповнює наш обмінний фонд, хто забезпечує взяття ворогів у полон. Чим більше російських полонених буде у нас, тим швидше ми зможемо звільнити наших героїв. Про це має пам'ятати кожен український воїн, кожен командир на передовій.